Сьогодні почнемо з поганих новин. Російська пропаганда в Україні працює і викликає сумні наслідки. Це вкотре довели події минулого тижня. На Франківщині місцеві села Космач побили двох жінок і дитину через підозру у співпраці з ТЦК. Річ у тому, що мешканці прочитали фейкові повідомлення у локальних групах у соцмережах. Інформація стосувалася приїзду в село працівників територіального центру комплектування. Саме тому до сотні людей самоорганізувалися і перекрили дороги, перевіряючи кожну машину. В одній з них були мешканки сусіднього села – жінка та її неповнолітня донька. Їх зупинили, побили маму з дитиною та жінку, яка кинулась їм допомагати. На жаль, цей випадок – наочний приклад, які фізичні наслідки має дезінформація і наша вразливість до неї. Вкотре нагадуємо – не читайте анонімні канали у соцмережах. Вони буквально можуть нашкодити здоров'ю та життю. Часто можна почути, але мобілізація в Україні – важкий і суперечливий процес і без російських фейків. І це правда. Але складні ситуації саме в тому, що пропаганда завжди цілиться у справді проблемні питання і протиріччя, що вже є у суспільстві. Росіяни ціляться тільки в те, що справді нас хвилює. Давайте подивимося на свіжі приклади. У соцмережах саме знову поширюють панічні повідомлення. Нібито тепер Ощадбанк почав блокувати картки клієнтів через неявку у ТЦК. Звісно ж, це фейк. За чинним законодавством, військовозобов'язані, які не прийшли за викликом до ТЦК, несуть адміністративну, а в деяких випадках і кримінальну відповідальність. Проте в Україні зараз немає закону, який дозволяв би банкам блокувати рахунки військовозобов'язаних через неявку у ТЦК. До речі, скриншоти з нібито повідомленнями Ощадбанку поширювали лише російські канали. Зверніть увагу, у випадку таких нововведень надійні українські медіа точно про це повідомляли. І ще один фейк, що час від часу циклічно поширюється у новинах, нібито поява повісток у дії. Цього тижня повідомляли, начебто міністр цифрової трансформації Михайло Федоров заявив про створення військового електронного кабінету та розсилання повісток у дії. Насправді в інтерв'ю для Forbes, на яке посилаються автори цього фейку, Федоров повідомив про можливу появу військового квитка у застосунку. Пізніше Мінцифри уточнили, що військового квитка, повісток та військового електронного кабінету у дії таки не буде. Зокрема, для останнього створять окрему інформаційну систему на базі Міноборони. Але ще треба розуміти різницю між військовим квитком та повісткою. Військовий квиток – це документ, що посвідчує особу військовослужбовця, військовозобов'язаного, резервіста та визначає належність його власника до виконання військового обов'язку. Повістка – це документ про виклик до ТЦК і СП. У такому випадку навіть гіпотетична поява військового квитка у дії не означала б надсилання повісток через застосунок. Але не мобілізацією єдиною займаються пропагандисти. Вони не оминули увагою і відставку Валерія Залужного та призначення на посаду головнокомандувача ЗСУ Олександра Сирського. Головним чином тому, що звільнення Залужного настільки сколихнуло невдоволення в українському суспільстві. У цьому випадку росіяни взялися більше не за відверті фейки, а інформаційно-психологічні операції, краще відомі як ІПСО. Їхня ціль – похитнути довіру до Сирського. Приводом стало те, що він народився у Володимирській області Росії та закінчив Московське вище загальновійськове командне училище. Тому Сирському намагаються нав'язати образ російської людини. Росіяни також знімають сюжети про його родичів та друзів у РФ, яким Сирський начебто розповідав, що ненавидить українців і колег по штабу. І роблять це, аби поставити під сумнів українську ідентичність головкома та нав'язати українцям страх, що нас зіллють росіянам. Хоча Сирський тривалий час якраз був частиною команди Залужного. Він командував успішними операціями, зокрема зі звільнення Київщини та Харківщини. Попри це, все частіше почали підігравати на панічних настроях людей, які пов'язують призначення Сирського із повторенням 24 лютого чи неминучою поразкою України. Тут важливо наголосити, 24 лютого для України ще ніколи не закінчувалося, і ніхто не вміє зазирати вперед, аби побачити, коли це буде і за якого головнокомандувача. А коли ми даємо емоціям і розпачу взяти гору над нами, то допомагаємо росіянам виграти цю війну, щонайменше інформаційно. Не ведіться на емоції, лишайтеся стійкими проти тих, хто вами маніпулює.